Сьогодні не зовсім звичайна вистава для нашого театру. Тому що крім режисера постановника, якого вже добре знають в нашому місті Белла Мері, який сьогодні для нас зробили, у нас у гостях ще один угорський наш друг. Це Шандор Хойдук, який написав музику до цієї вистави. І невеличкий сюрприз для вас, диригентом сьогоднішньої вистави є Шандор Хойдук. Thank you.
спробував грабіжник, то в тім тренінгу йому ніякої користі немає. Тоді будь уважний, спробуємо новий трюк. Ласкаво просимо, пане майстер-містерство. Чого бажаєте? Цигари, сигаретку, коньячок. Я бажаю квартирну плату. Вже цілий місяць мені платити за квартиру. Бажаєте? Ми вам вибачаємо. Нема питань. Що це з вами, пане Кличко? Зі мною? Нічого. Ваше обличчя плідне. І дію за туман. Я не хочу вас лякати. Але такий вигляд маю тільки безнадійно поріч, коли у них починається агонія. А ну, розкрийте роти і скажіть гарненько. А оближніться, прошу вас! Ну що я казав? Вуха, горлоніс. Що ти знаєш? У вас запалення горля. Ваша горлянка вся палає. О, святий Боже, як у мене типу я зрешення. А що мені тепер робити? Нехай новорічного. Але ж квартирна плата. Чоловіче добрий, що для вас важливіше? Квартирна плата чи власне життя, якому загрожує небезпека? Ви що, хочете залишити з собою свою молоду дружину? Я не робив би такої послуги м'ясникові на другому поверсі. А що це вам став на думку цей м'ясник другого? Ви хіба не знаєте? Поки ви тут бігаєте за квартирною платою, ото й нехідник залицяється до вашої дружини. Вони тільки й чекають, коли ви заплющите очі. Все, вони не дочекають. Я ще сьогодні ляжу в ліжко, але перед цим порох всі тут цю розпусницю! Стривайте, будь ласка, зачекайте. Завісить до лікаря, з вас 20 грамів. Ось вам 40. Пане Бесько, розпишу. 20 грамів, ще через пів години ви прийдете перев'язати мою дружину! Квартирною платою ми все владнали. Тепер залишились крамар, пекар, ну і їм подібні. Жахливо. І це щоб так ішли справи в їх екологічному кабінеті. Я приходжу на довідку, що дітей справді приносять лорети. Терпіння, старий. На щастя, з тобою ще є я. Геніальний октав. Через декілька днів ми станемо мільйонерами. Яким чином? Я запропонував державі свій новий прилад. Прилад для вимірювання подружньої рівності. І саме в цей час у Міністерстві мистецтва приймається рішення про його подальшу долю. Знову якісь ідіотські винахідки. Я прошу не ображати мої відкриття. Свої відкриття я без застережень віддаю на службу страждаючому людству. Ось, наприклад, безшумний будильник. Скільки разів людині доводиться нервувати через те, що її будять саме в той час, коли вона бачить найсолодші сни. Але у мене все не так. Я ставлю свого годинника на 8, а за хвилину до 8 ключичок піднімає кнопочку. І будильник не дзвонить. А хто ж тоді буде? Саме над цим я зараз і працюю. Але візьмемо інший випадок. Ось ти щось пишеш і виводиш там різні закарючки. А потім все витираєш жумкою. Який в цьому сенс? Ніякого. Візьми мій власний винахід. Олівець з таємним почерком, до кінчика якого прив'язана гумка. Олівець одночасно пише і витирає. Якщо я як лікар подумаю, то прийшли висновку, що мешкаю з божевільним. Це Івон, моя наречена. Івон має свій ключ. Це певно хтось пацієнт. Що? Пацієнт? Перший пацієнт в моєму кабінеті? Негайно. Негайно одягни асистентського халата і зустрічай пацієнта. Але половина гонорару моя. Гаразд. Мені цікаво, яке враження справить для пацієнта мій новий виночок. Який? Гігієнічна підстилка для витирання ніг. Об неї можна годинами витирати ноги, бруд так і залишається на черевинах. Боже, Боже, пошли мені хоч одного справді важкого хворого пацієнта. Будь ласка, заходьте. Прошу вас, мадам. Сідайте. Підготуй операційну. Можливо, буде хірургічне втручання. Мадам, дозвольте, я спочатку запишу ваші дані. Як вас звати? Марія.
Мануела. Яка Мануела? Темпераментна Мануела. Як у мене мої друзі і знайомі, бо я іспанка, і в мені тече гаряча кров. Де ви живете? І що ні? Напросто. Що ви знаєте? Норвежі на вік 4, так? Коли ви народилися? Я народилася. Але це не так важливо. Допоможіть мені, бо я більше не можу. Не заспокойтесь, я роблю все, що зможу. Ви на що скажете? Прискорений пульс і часте биття серця. Ви напружена? Я одружена. В якому розумінні? Моєму чоловікові 60. І він більше не може. Ну що ж, роздягніть мене, будь ласка. Нарешті. Звичайно, на жаль, ми з вами, що нічого не було.
А чи? На чим? А чи не тільки кирпатий носик? На чим? На чим тільки кирпатий носик? А чи я вже піражити пушку? Чи є? На чи є? Та вирішуйся, де швидше, чи є вона, бо зможе ворити. Для того, щоб тут
допомогти вашому приятелеві. На щастя, мій чоловік, президент товариства сухливості у Шетилоні. І при його плані наша дочка має отримати велику премію за незайманість. Цю суму ми вирішили передати Андрею. Да. Ця звістка позитивно вплинула на здоров'я мого приятеля. Оля робиться зовсім інший. Тітонько, амай! Дороге дитятко, пізнало мене. Синку Андре, ти маєш сили, щоб говорити про матеріальні справи. Мова йде про 20 тисяч франків. Він знову втратить свідомість. Не хвилюйте хвороба, віддайте гроші мені. Та мені вже краще. Що стосується грошей? Не говори так багато, Філіппе, я зараз сама. Дорогий Андре, ми з задоволенням віддамо тобі ці гроші, але за однією умовою. Ти негайно припиняєш оце передбачення життя і одружишся. Тихо, Амай, всі мої помисли і бажання в тому, щоб негайно одружитися. Президента товариства шансливості має одружитися тільки з незаймонкою, ось як, наприклад, наша Моніка, яка вже сьомий рік перемагає у конкурсі на незайманість. У Шетилоні, так. Да. Тому вийка не є щось непорочне, але водночас щось неприємне. Моніка побачила твоє фото у сімейному альбомі, і ти їй сподобався. Ну, мамо, донечко. Що, вона жує шляпку, доведеться давати їй штук. У мене донечка, вдома, на сімейних концертах. Вона у нас завжди приводила. Ви не чули? Як вона співає куплети «Бісова теличка», як вона висуває, який в неї голосок. Співай, гарний дитячка, молодого. Я не буду співати. Не треба її силу. Пора! Тоді я заспіваю. Пісня про бісову теличку.
немає одружитися з Монікою. Що? Ти негайно одружишся з Монікою і отримаєш премію в 20 тисяч франків. Її голосочок. І це таким чином ви вирішили мені допомогти? Ні, ну а чому би ні? Ти зараз терпиш труднощі, ти хворий. Я ще не настільки хворий. Крім того, у мене вже є наречена. Я... Он я! І ти ж то не займанка? Ну, я нарушу варіте. Але яка артистка? Бачили ви її у ревю минулого місяця? Вона була там царицею. На ній не було ані лякини, нічого, крім кількох фіглих точок. І потім настає осінь, і листочки починають падати. Смерть! Смерть! Не йди!
молиться. Але ж моєю дружиною ви не побавитесь, юний нитнику. Хвилиночку, по-перше, я не маю честь знати вашу дружину. А по-друге, ну звідки ви взяли, що я бавився з нею? А якщо б я посоромився? Тепер мене здурити! Моя дружина вчора сказала, що більше ніколи не буде мені зраджувати. А тоді приходить, щоб ви подумали. Вона вам зрадить. Саме так. А як це відбувалося? Давайте трошки попліткуємо. Розігруєте мене. Мою дружину спокусив якийсь цинічний тип. Я не вийшов. Як? Ви Мануела прийшла до вас, а ви під приводом медичного огляду взяли з вас. І спали. І ви повірили в цю казку. Пардон. Я можу це підтвердити. Моя дружина часто брехне. Але коли вона говорить, що вона мені зрадила, то так воно і є. На коліна! На коліна! А навіщо? Бо так мені буде легше поцілити вашу балбешку. Стійте! Стійте і не рухайтесь, рахую до трьох раз. Ваша дружина вам не зрадила, раз. Я тут не при чому, два. Не кажіть три! Не кажіть три. Що? На слово три я маю стріляти. Ну, але ж я не та людина, яку ви розшукуєте. А ви що, не лікар, а не розшумов? Ні, я тільки його прийняти, а його зараз немає вдома. Це правда. Щоб мої очі вас більше ніколи не бачили. Я обидую. Дозволите? Я почекаю вашого прийняту. А це залежить від того, що ви збираєтесь ним зробити. Ви ж хочете його застрелити, чи не так? Так. Ну, інструйте мені на цей пане, дайте мені до спати. Боже спав, але я вам раджу перенести вашу пункту на завтра. Ви зараз дуже схвильовані. У вас тремтять руки. Ви що? Ви ризикуєте помахнути. Ви вважаєте, що мені треба заспокоїти? Так. Ідіть спокійно додому і спочивайте. Додому я не піду. Ви боїтеся, що вдома ви відлупцюєте свою дружину? Саме так! Я минулого разу її так віддубасив, що результатом було 4 тижні лікарні. 4 тижні її відходжували? Не її, а мене. І саме через це я приймаю вашу пропозицію. Але скажіть вашому приятелі, що я покінчити повинен з ним завтра до обіду. Після обіду мені треба їхати. Тільки, будь ласка, не міняйте своїх рішень. І скажіть вашому приятелю ще, щоб не смів ховатися. На кожному кроці, на кожному розі його чекає бомба. У помсті довга рука. До побачення. До кривавої вендети! Боже, бідолашний Октав! Хоч би вони не зіткнулись у дверях! Зіткнулись! Октав! Це ти? Ти живий? Здається. Я розмовляю, значить, я існую. А що там за гук? Це я зачиняв двері. Падай, старий, ти маєш роботу. Що ви це за жарти? Пам'ятаєш? Для одного санаторію підшукували головного лікаря. Ну? Я відгукнувся на оголошення, і ось надійшла відповідь. Ну? Директорка санаторію Жилива ще сьогодні прийде сюди, щоб узгодити деякі деталі контракту. Що? Санаторій? Боже, я завжди мріяв про серйозний санаторій. Тиша, спокій, охайні білі ліжечка, стіни пофарбовані олійною фарбою, запах карбовки. Це пані директорка. Тільки ніякого хвилювання. Головне, що ти на все погоджуєш. Про що б тебе не питали, ти відповідаєш ствердно. Я привітаю її кількома вишуканими фразами. Скажи їй на зразок такого, що мадам, да? Я вітаю вас, жрицю святилищену. Мадам, я вітаю вас, як жрицю святилища науки. Де? Він, де? Мадам, я вітаю
вас, як жрицю, як і ще на руку. Жрицю, ну, це вже перебільше. Андре Рашімон, мій приятель, про якого ми з вами говорили. Дуже, дуже приємно, дуже приємно. Дуже гарні і буквальні рекомендації щодо вашої персони. Панові 32 роки. Так, пан неодружений. Фізичних вад немає. Тільки знаєте, мадам, тут щойно був один божевільний, він поцарапав мені носа. Носа? Ні-ні. Ніс мене не цікавить, для мене головне загальне враження. Ніс, чи по вашій зовнішності, ви здаєте нам підходити. Сподіваюсь, ви знаєте, що таке жаліба? Ми не могли претендувати на таку посаду, як ви не знали, що таке жаліба, мадам. На території нашої водолікарні є чимало цілющих джерел. Ну, хто не знає джерел жаліба? А, це дуже чудодійні джерела. Справді роблять часом диво. Мої плівочки доглядають за ним. Саме тому я і звільнила з посади головного лікаря старого професора Бінсона. Ну, пан, ви чули про нього? А хто не знає старого професора Брін? Брін! Старий професор, він ще може. Міг. Але 20 років такої виснажливої праці. Так? Мадам, пробачте, але у нього ще дуже хороші пальці. Пальці в нього хороші. Але ж хіба можна на цьому принципі будувати такий заклад? Та мої курівки підняли такий гвал, що я... Що це вона проти курівки? Може вона шукає ветеринара? Треба курівки попасти на неї. Загальне задоволення вийшло професора Бінсона. І тоді я вийшла власне з кимось молодшим, свіжою силою, потенційні можливості, якого не вдягається. Адже на вас досить глянути, то наче заліци. Не хвилюйтесь, мадам. Мій приятель, він таке видаватиме, що весь лікарський світ ажахне. Я буду старатися, щоб у кожному білому ліжечку із благовінням нашіптували моє ім'я. Наша людина. Ну що ж, я укладаю з вами угоду і призначаю вам плату 4000 франків на місяць. Ось вам 2000 франків авансу. Угода у нас відбувається. Поїзд через годину. За 10 хвилин контракт буде у вас. Так що збирайтеся в дорогу. Боже мар, пане, головний. Наче залізний. Сподіваюсь, що в жаріва почнеться новий золотий вік. Бувайте! Вона знову гігіє. А я побачила
мати нагоду просто прийти по неї. Ти дивися, що це стало з незаймом, ти? Нічого не скажеш, гарні ви хлопці. Андре, та то ще нічого. Але ж ви... Так і доведеться її лупануть. А мені вас шкода. Може, я могла б допомогти вам грошима? Бо я завжди складала з того гонорару, який мені давали до незаймання. А і куди ж ти їх відкладала? Ось тут він мій капітал. Давай пограємося. Пощадний пан. Я буду тим, хто вибирає гроші. Я попав і друзів мав.
запропоную кому-небудь із друзів скористатись вашим запрошенням. Дякую, але мені не потрібна реклама. А чи це ручки? Чудові ручки. Та вирішуйте вже швидше, чи їж вони вас пожеволити ж можна. Ти тебе ще слюм пойти, дозволиш тепер? Ну, що? Що сьогодні відбувається? Мене просто розривають жінки. О, дозволь мені. Так, я б тим і вміло цілуюся. Знаходити в цьому якусь насолоду? Ну і коняка ж ти, Октав! Ти навіть не запитаєш, що між нами відбулося? Запитую, що між вами відбулося? Я вийшла заміж за Андре! Що? Діти мої! Я вас поздоровляю, діти мої! Але що ж вам подарувати на весілля, га? Ми нам все одно. Ми цілком попадаємо. Я вам подарую рік на обдумування. Октав! Ти залишаєшся таким же старим колостяком. Старий колостяк, але у нас вже є жінки. Я вже бачу свій черговий винахід. Колиска, яка не китається. Thank you.
прощального приєму. Уявіть собі, завтра я покидаю санаторій. Ой, уявляю, я усі зрадів вдома. Думаю, що Арман спочатку відчути мене в нулі. Арман, це ваш любий чоловік? Ой, таке скажете, це мій приятель. У мого чоловіка немає часу розв'язати, він має заробляти гроші. Ну, щоб я могла лікуватися в санаторії. Цілую ручки, пані! Добре! Добре! Заступник лікаря! Ну, як поживаємо, красуні? Я навезли, милостиве пані, ви сьогодні не міряли температуру. Витягнете тоді, коли я вам скажу. А ви не жалкуєте, що завтра залишаєте санаторій? Скільки місяців ви провели тут? 6 місяців. 6 місяців. Ну, тоді вам слід трішечки перепочити. Анатомність могли б відправити вашого чоловіка на перев'язку. На перев'язку? Ну що, хіба не слід прив'язати такого дурня, який відпускає на 6 місяців? Таку красуню! Можете витягати, мадам. Ой, 40 градусів, ще не забагато, пане лікарю. Я гладу, та помилуйте, він тільки фіксує вашу жіночу потенцію. Пане лікарю. Хай йому біс, з таким обличчям жінки мене порозривають. Що з вами? Надто довго, стежу вам на тардіне. Чому? Хіба я щось не так зробив? Що? Мені все рівно. Я ж скоро від'їжджаю. Якби я міг поїхати звідси. Святий Боже, навіщо ж ти мене наградив такими зеленими очима? На прощання, що міг би щось і подарувати. Подарунок? Я вже підготував. Ось, будь ласка, рахунок. Це найкращий спогад на все життя. А це зал для лікувальних процедур. Мої студентки саме приймають партію ванни. Пані, дозвольте вам представити доктора Рашмонта, вашого нового головного лікаря. Ласкаво просимо, дядечка лікаря. Моя дядечка лікаря, у санаторії Левеп наступає нова доба. Інші лікарі йому будуть тільки асистувати. Головним курликачем буде він. Мадам, я невимовно щасливий з того приводу, що матиму можливість продовжувати свою діяльність у такому серйозному закладі. Я буду старатися... Розкажіть про свою програму з білими ліжечками. Я буду старатися, щоб у кожному білому ліжечку із благовінням нашіптували моє ім'я. О, цей спеціаліст, а серце завмирає. А тепер... до дядечка лікаря! Я хочу, щоб ви перевірили мою рефлексію. Пардон, мадам, я не рефлексую. У мене проблеми з серцем. Досі мною опікувався молодший лікар. Але тепер я хочу, щоб і ви... У вас невеличке розширення серця, це не небезпечно. У мене хронічне бажання, я все болаю. Вам слід звернутися до пожежника. А ви на що скаржитесь, вельми шановна? Пане лікарю. Пардон, колего, я не зовсім розумію ситуацію. Ви хто за спеціальність? Спеціаліст-насильник.
Я щойно прийняв марну з бульбашками. Вони досі розточить моє тіло. Кажи, яку роботу ти мені підсунув, а? Я негайно збираю речі і від'їжджаю додому. Дякую. Тоді слід зібрати борги, бо ці очі строк платити. Я страждав цілу ніч від муки, що ви були в одній кімнаті. Що було вночі, кажи мені, що було вночі? Твоя дружина Анна. Я змусив її роздягнути і віднести в ліжко. Що? Я? Так це вона заснула, а не ти? Та я ж дав тобі кінську дозу снотворного, щоб ти раптом не забув. Справді? Я ще ніколи не почував себе таким бадьорим серед ночі. Треба було дати йому це ані з того кара. Раз і так, бо я вже був на ногах і обладнав санаторій шумними будильниками. Ти собі не уявляєш, друже, який успіх. Всі годинники були заведені на 8, а о 10 всі пацієнти ще спали. Вони проспали сніданок, і мадам Орлеан у захваті призначила мене директором по господарчій частині і дякувальником. Я тебе зараз як вріжу, то ти мені не подякуєш. Я можу бігти на кухню, встановити обдюга, який свистить. Що? Ти знаєш, чудовий винахід. Людина бере утюг і кладе його на свою одежину. Коли одежина затліє, утюг починає свистіти. Я ніяк не можу доступитися до своєї дружини. Боже, бідна його! Як вона страждає! Бідна його! Як вона страждає! Молодший лікар, халтурник, масажує її якимось електровібратором. І він це дозволяє! Ну який ти після цього чоловіка? Сучасно. Вони люди молоді, хай працюють. Що? Та я вбив тебе! Я відчуваю тільки одне, що це кубло треба негайно покинути. Що? Любчик, покинути твій братський котичок і повернутися в твої злий діти, що збожеволію? Я бачу, цей вигідник і тебе вже окрутив. Ти розумієш, куди я потрапив? Я не знаю, куди ти потрапив, а от куди я потрапила, історія цього світу не знала такої шлюбної ночі. Івон, ну це ж я зробив тільки для того, щоб мати можливість одружитися з тобою, щоб мати роботу. Постою я перед тобою одружений, що мені з того? Ну, але ж це дуже добре. Ми можемо кохати один одного в законі. Що ховати, як я усвідомлю, я краще поцілую мене. Що? Поцілуй мене. Де? Жена. Ні, я маю на увазі, ти хочеш, щоб ми цілувались тут, у залі для процедур? Господи, знову цілу маму, Андре. Місяць зайшов, темна нічка на дворі, грає на питання за молоді. Нащо нам місяць і всі оці зорі, серце вітання тобі тобі. О, як я кровно кохання під нами. І як я кохаю, побачиш за мами. Це починає мені напридати тільки розмови, а тільки мами. В очах твоїх і зорі, і небо все. Вся жадана мить кохання нам принесе. Ой, як казати, що ми тільки дробня і ти. Якщо тепер щастя нам не пізнати, то і світи, що пройде давно. Ту любов може стільки співати, все навички, тільки дні.
щось робити. А ви краще б займалися б у своїй лабораторії. Проварили б інструменти. Я їх варю 3 години, а вони досі ніяк не пом'ялися. Нещасно, навіщо їх маю випити? Не дай Бог, випити скринка з інструментами. Красиву ви собі лаборантку підібрали. Щоправда, вона... Але я не схвалюю такої поведінки, пане головний лікарю. Замість пацієнток ви займаєтесь своєю протеже. Якщо вже їй так не терпиться, то є тут і інші. Але, мадам. Але я це кажу не для того. В кращі часи мною захоплювались тисячі мужчин. Я могла збудити цілі армії. Мушу вам сказати, що цю жіночку чоловік не дуже балує. Я ще ні разу не бачила, як вони голубились. Слава Богу. Але в моєму санаторії не повинно цього бути. Обов'язок мужчини кохати свою дружину. Ну що? Я посаджу цю жіночку на дієту. І ви побачите, що тут буде. Ой, ви тільки покладіться. Мадам! Мадам, я слухаю вас. Не треба нічого робити. Чому? Марні будуть ваші зусилля. Це просто збіг обставин. Які ж обставини? Ви скажіть мені, я вам допоможу. Вибачте, але я не можу нічого вам сказати. Розумієте, не можу. Між ними нічого не може бути. Ой, та ви не кажіть, я так починаю здогадуватись. Ваш приятель з якимось жучками в голові, так? Так, у нього є жучки. Здорово! А це цвіркунець. Цвіркунець? Отой малесенький, що живе у траві. У траві. Ціріп. Ай, не дуріть мене. Такий дорослий мужчина і така манюсінька куза. Це у нього любовна заторможеність. Після одного захоплення в селі. І відтоді він може цілуватися тільки тоді, коли чує цвіркунця. Господи, який нещасний мужчина. Жахливо! І уявіть собі, нещасний. Він приїхав у таку місцевість, де немає жодного цвіркунця, жодної кузочки. А йому що, потрібні тільки кузочки? А щось інше не підійде? А що коли... Ой, коли спробувати, ну що? О, шмиля! Ні, навряд. Ну гаразд. А у нас в садку є один дятел. Дятел? Тук. Ні, я шкодую, але можливий тільки цвіркунець. Вибачте мене, але я більше не можу про це говорити. Була б якась жаба, а то цвіркунець. Ну, нічого. Я вип'ю з його голови того цвіркунця. Мадам Орлеан, проходьте на кухню. Навколо одягання з листком кояться чудеса. Я пропалив вже 6-ту комбінацію. Облишимо цю тему, пане директоре. Ми повинні з вами поговорити про серйозніші речі. Щось трапилось, мадам? Мені все відомо. Мені і про вас розповідали дуже дивні речі. Ага. Можливо, про мій новий винахід. Просите, ми зробили. Та ні, зовсім осваки. Я тепер починаю здогадуватись про ваше холодне ставлення до своєї дружини і про вашу стриманість по відношенню до мене. Хоча для мене так незвично. Мене мужчини так і поїдають. Таким шматком з неї можна одруїтись. Але мені якось незвично існування таких мужчин. Сіріп? А що це тут чуть-чуть, мадам? Що? Можна і без кіркуся? Що можна? Я клянусь, вона ненормальна. Якби її зараз прибив, мене випадав би любий суддя. Мадам, пробачте, а що ви робите під тим кіркунцем? Ой, та не притягайтеся. Ваш приятель сказав, що ви самі збудуватися тільки тоді, коли чуєте сюрчання кіркунця. Ну, негідний кандури. Мадам, пробачте, будь ласка, але це підлий напрям, мадам. Знаєте,
Значить, можна й без стіркою. Ну, звичайно, я ж натураліст. Отже, є надія. Для вас навіть стіркунцем немає. Але у мене таке відчуття, що ви якісь нерішучі жінками. Ну, там. І це ви кажете мені? Тому, хто вважався найхоробрішим бійцем інтервільського піхотного полку. Боже! Бойовий дій, як мадам! Ви що, воювали? Ще й як! Де? У оркестрі, мадам! Вам треба було бачити, як я хапав за трубу. Дякую. Коли звучав сигнал сурми. Yeah.
піклувася цнотливості і не можу бути компетентною порадницею у такому питанні. Вам добре, ви порядна, шановна пані, і можете зраджувати своєму чоловікові, з ким тільки захочете. На жаль, саме з тим, з ким би мені хотілося, не виходить. Я вам розповідала про одного молодого лікаря. Так ото й тюхтів, ніяк не йде на гачок, він втік від мене. Але я його висвітила, він тепер тіє. Що ви з ним зробите, коли він потрапить вам до рук? Я кохатиму його так, що з нього тиха потихне. Хай ще потрапить мені на очі. От, ну, пристрасть! Вас давно вже витурили з шитілона. Ой, якби моя матуся бачила, що я розмовляю з такою курією, то вона мої курі печки. Ласкаво просимо. Вибачте, що не зустрілася. На вокзалі у мене була дуже неприємна справа. Уявіть собі, моя статуя. Ваша статуя? Ну так. Ви були статуєю? Саме так, я щороку щось зводжу. Минулого року я звела до гори ціни, а цього року я звела статую. Так. Це на честь 25-річного ювілею в санаторії Лелек. А що це за статуя? Це моє погруддя. Можна собі тільки уявити, скільки на це пішло друг. На постаменті стою я. Внизу кілька постатей. З одного боку п'ятеро канадських блиснюків. З другого бог плодючості протягує мені лаврову гілку. А внизу з золотими літерами написано все моє. Ой, чудово! Воно і справді виглядало б чудово. Як буливарний цех не помилився, ці нещасні переплутали мої бокові фігури з пам'ятником на честь колоніального війська. І тепер я стою на постаменті з розпростертими руками, а внизу загін озброєних солдатів чить на мене з оголеними багнетами і напис. Це моє ваше! Як на мене, то не треба нічого й міняти. Все треба залишити так, як... Кого це ви мені сюди прийшли? Звертайте уваги. Ви до власної лікці вдома. Якісь призначені спеціальні курс лікування. Ну, якщо ви говорите про такий курс, ми якраз взяли нових свіжих людей. У нас є один молодий лікар. Доктор Тирса! Товариш, такої дивовижної людини я ще ніколи не зустрічала. Він вміє цілуватися тільки тоді, коли чує спів сіркунця. Я сподіваюся, що у головного лікаря немає ніякого. Боже, боробій! Ну, а що ви скажете про того цвіркунця? Вже принаймні хоч би вибрав якусь сову. І спалка? Не займо! Як вам не сором? Ви тут мене дістаєте? Шваргач! Я засновниця цього піца! Ви що, знайомі? Ні. Ай-яй-яй-яй-яй, ще відмовляються. Дівчиночка комбінаційна. Тепер мені все зрозуміло. Я на роботу і відразу одружився. Що я чую? Пан головний лікар, його що? Одружили? Послухайте ви її, мадам, послухайте ви її. Їх же
солом'яна не займанка. Постієш під три дрота, тобі голову відірву. Перепрошую, і не смійте мене ображати. Бо я піду і зараз повім мадам. Привітка моя, не роби цього. Я готовий зжувати твої сексапильні процеси. Ти божевільна? Ось вона. Зачиніть її на тиждень в кімнаті і нікуди не випускайте звідти. Цілую ручки! Бабою хто такий? Я молодший лікар. Ні! Садись на місці. Викрутіть своє лихо. Перепрошую! Візьміть уваги! На мене готують замок. Андре, одружися цією посудомийницею у комбінації. І через це його співучасник Остап хоче мене відвідувати. Але я так цього не залишу. Ви ще не знаєте мене. Вона божевільна, може бути небезпечною дією. Це я тільки на вигляд. Але насправді в мені живе темпераментний демон! Розживання особисто. Хоча не так я сумніваюся. Хай справді, що я маю переслідувати Андре? Ні-ні-ні. Якщо тут є такі гарні молодші лікарі. Ого, вона не така й дурна. Ну нарешті! Нарешті я знайшла таке місце, про яке мріяла. Єва в раю. О, Адам! Адам! Де ти? Адам! Адам! А він у зеленому санаторії. Треба покладатися на мене, дурний. Тобто? Ви хочете, щоб я стала вашим пацієнтом? Я? Солодець, лікарем! О, мене ті житті роздеруть! Сьогодні ввечері починаємо курс процедур. Я отримую гарну ізольовану кімнату. Так, ви отримаєте гарну ізольовану палату. Переобиті, меблі не розхитані. Все... А тоді пограємось у колективну гру. Двері замкнемо. Ага, вімкнемо кран. Буде душе. Ось що там і пляж є. Звичайно, ще який чудовий басейн. Можна і стрибати головою вниз. Надзвичайно, а якщо себе будете гарно вести, можливо, ще й воду подадуть. Парень, ты не знаешь.
всіх вас згадував. А хто поводив себе дуже гарно, то й одержить щось дуже гарне, дуже гарне. У мене є маленький павільйон.
і я в ньому відпочиваю в цілковитій тиші. Ой, ну. До обіду я на полюванні. А після обіду я граю в карти з вождем племені у кафе «Екватор». Ну, а ввечері відправляюсь у Занзібар. Ну, розкажи, яке воно життя нить у Занзібарі. Ти знаєш, дуже нудне. Нудне життя там. Ледве знайдеш, ну, дві-три підходящі кужушини. Ти якийсь підозрілий. Коли я стала твоєю, ти мені пообіцяв, що незабаром зі мною дружиться. У мене таке враження, що в тебе вже є дружина у Африці. Якби ж то вона була у Африці. Не дай Бог, я почую, що ти вже одружений. Ні. Не почую. Не почую. Давай поговоримо про щось інше. Давай поговоримо про щось інше. А як справи? У вашому пансіонаті. А я звільнила старого професора Пінсона, і на його місці дала молодого паризького лікаря. Його звуть Рашімон. Що, Андрея? Так, Андрея, так. Їх цей хлопчина вже тут? А тут. О, до побачення, Люба, я побіг. Так, раптом? Я тобі пришлю поштову картку. Була. Ти глянь, дядько Брікасон, оце як сюрприз. Так, звісно, сюрприз. А ви що, знайомі? Ще як? Як поживає ваша полова? Навіть половина з того не жарт, що ми наполювали разом з ним у Конго. Конго? Ну ви пам'ятаєте ту заматерілу тигрицю? А, за матерілу тигрицю. Це він про дружину. Як поживає ваша люба мати? Ну, яка? Яка напала на наше бунгало у Конго? Та що ви про такого? Та я все зрозуміла. Це ви, пане, разом з моїм женихом полювали в Африці. Женихом? Так. А, ось на що. Ви пам'ятаєте, старий, як я упав в озеро Танганіка? А ви ледь мене там не кинули. Я і зараз тебе погну витри. Збираєте одружувати. Ідеально. Ну що ж, поздравляю вас, мадам. Спасибі. Поздравляю вас. А що ж це скаже ваша поло? Я благаю тебе. Не видавай мене, що я одружений. Я тобі 20 000. Муки. Премія за кснотливість. Незайманка. Поїздка в провінцію. Ой, Боже! А що це? А це я з придивом демонструю танець тубільців. Чичибу! 20 000. Чичиба! Чичибу 20. Чичибу 6. Чичибу 20. Чичибу 10. Чичибу 20. Чичибу! Я більше не танцюю. Чичибу! Ну гаразд! Танцюй по серед своїй дружині. Чичибу гаразд! Я заплачу 22. Чичибу! Досить слів, давай гроші. Чичибу! Тоді ходімо в інше місце. Ходімо туди. Чичибу! Чичибу! Ой, Боже, я ж вам виїжджаю. Мої нерви, дані, ви прийшли. Його заспокойте, сидіть.
відчувають. Ой, біда ж ви, моя жіночка. Скільки ви натерпілися за того цвіркунця? А що, ваш чоловік не признався? Це все через цвіркунця. Ні, це через появок. У нього ще Ні. Це вже ваш чоловік, який з тим. Я ж була заспокоїлася з тими цвіркунцями. Але що ж ти я? Ой, таке гидке створіння. Ну, а які вони звуки видають? А звідки ж я знаю? Я виходила заміж не для того, щоб залишатися незайманою. Ну, не заспокойтесь. Я саме про це хотіла з вами поговорити. Я вам зараз допоможу. Ось, візьміть. Це вам допоможе. Будь ласка. А що це таке? А це іжристи мадам Орлеан. Шампанське, яке викликає екстаз. Якщо випіє його мужчина, найнестриманіший, він одразу втрачає здоровий голос. Боже, як чудово, мадам Орлеан. Звичайно, чудово. Це винахід мого чоловіка, барбізонського аптекаря. Він теж страждав такою хворобою, тільки без цвіркунця. Ну що ж, почастуйте ним свого чоловіка. І якщо прем'єра буде успішною, згадайте добрим словом, мадам Орлеан. Мадам Орлеан. Ігристи, мадам Орлеан. Ну, це буде останнє. Як би я заходив у кожну кімнату, де мене чекають? Ви не хочете розвести його в цей санаторій, щоб камені на камені залишили? Каменя на камені? Чого то варто? Щоб баби на бабі не залишили? Я нарешті скажу вам те, що я про вас думаю.
міс Горгонзола. Я марно ви тут хаєте переді мною. Я не клюну на ваше секстопильне кастанєто. Бо я вас. Давай уста! Давай уста! Андре, що ти тут робиш? Андре, ти з пошивом! Ні, чорт! П'ять до прикасу, Андре! Клініх, а п'ять до прикасу! Вилував я на дядьку Катуана. Він з пошиволів. Жахливо.
кабінет секретаря, державного секретаря. Так, але державного секретаря ще немає. Ми теж чекаємо на цю рогату скотину. Пане! Пане! Ви читали? Борісова! І треба ж було цього козла, цю рогату скотину. Не треба продовжувати, не треба продовжувати! Коли ви вперше переступаєте поріг Міністерства мистецтв, дозвольте від імені штабу чиновників привітати вас у Києві як великого мужа, талановитого, блискучого і чудового політика! Ворушений до сліз. Панове, ви скоро переконаєтесь, що можете розраховувати на мою дружбу і на мою любов. А тепер геть звідси. Але, пане державний секретар... Ані слова більше, вимітайтесь. Я вам покажу, як грубіянити начальство. Хто сказав, що я рогата скотина? Я. Ви залишайтеся, ви. Гей! Але я хотів сказати, милостиві пане, я прошу пробачення. Я зовсім не гніваюсь. Те, що ви сказали, не образа. Це похвала. Я справді скотина. Але скажіть, будь ласка, яка користь людям від того, що ними правлять нудрі люди? Я хочу, щоб мене оточували одні тільки дурні. О, Боже, яку я кар'єру зроблю! Ця фраза мені подобається, я не зможу вас призначити на роботу, але я згоден пробачити вам всі ваші слова, якщо ви скажете, хто в цьому міністерстві найбільший дурень? На це питання важко відповісти, милостиві пане. Я не хочу когось особливо виділяти. Та, напевно, Бріскот. А хто такий цей Бріскот? Пейзар. Він працює в кімнаті поруч. А ну покличте цього Бріскота. Пане Бріскот! Я попереджав, що не люблю розчарувати. Мене цікавлять абсолютні дурні. Прийти. Пане Бріскот, вам випала велика честь. Пан державний секретар хоче особисто з вами поговорити. Особисто? Друже. Мене дуже цікавить ваша доля. Яку зарплатню ви одержуєте, прошу? 300 франків. Правда, торік мені хотіли її підвищити до 300 деків, але я не погодився. Навіщо мені це підвищення? Мені вистачає так. До того ж, я маю за комендантство. А і вам чого вистачає? Вистачає, перепрошую? Мені оти на дружині 14 діткам. Ого. Я п'ю не палю. Ну, як відносно того, що вчасом розслабитися. Що ви таке говорите, перепрошую? Я 20 років одружений, але ще жодного разу не зрадив своїй дружині. Отже, ви виграли! Слухайте, ви ж абсолютний дурень. Знаєте, я хотів би розпочати свою роботу у цьому міністерстві з втілення якої-небудь чудової ідеї. Якби ви були на моєму місці, що б ви зробили? О, я впав би у вічі. А це чого? Дивіться, надходить час вручати премію за зробливість. А вас уже не буде ніде. Так як це не буде ніде? Тому що на цьому всі провалювалися. Минулого разу дівчина, яка отримала премію, одразу ж після урочистої церемонії тут же на місці принесла на світ здорового бутузика.
цього премію. Ага, так їм і треба. Не хотіли мене слухати, а не треба було нічого. Тільки принести зі складу прилад, який вимірює вірність. Прилад для вимірювання вірності, що це таке? О, це чудо винахідно. Вимірює вірність. Він може з'ясувати, скільки чоловіків було у кожної дівчини. А включно з тими, яких він не приховує. Хто автор цього винаходу? Детальніше ви можете довідатися у коментарках. 5 хвилин і прилад буде тут. Чоловіче, якщо ти справді так, як ви кажете, так я вас тоді призначу. Дякую, дякую. Я ні на що не претендую. Винахідник мій приятель. Ага. Принаймні так він заплатить мені квартплату, яку мені видав. А він такий турмує, може, так. Вірусові пане, тут мадам Рощімон. Запрошуйте, негайно запрошуйте. Мадам! Мадам! Мадам, яке щастя! Яке щастя бачити вас знову! Прошу сідати, мадам! Мені так важко було наважити прийти до вас. Але ви вчора були такі люб'язні, і без мене спокійно. Це був мій обов'язок. Після всього того, що зробив з вами ваш чоловік, після того, що вчинила моя дружина зі мною, після того, що вчинив її чоловік своєю дружиною, після того, як дружина її чоловік... Ту ніч виявили себе як справжній чоловік. У мене великий досвід, а ви ще тільки починаєте, вам треба вчитися. Ситуація така, що нас обох підло дурили. Я така нещаслива. Ви ще голову не думайте про того йолопа, ми їм помстимося. Ну, звичайно, не револьвером. Мій принцип зуб за зуб. Милостивий пан мав на увазі не зуб? Ні, я саме це мав на увазі. Я боятна? Ну, знаєш, що з того, що ви порядно? Що з того, коли ваш чоловік цього не цінує? Ви повинні гордитися тим, що маєте такого приятеля, який вас розуміє з напівслова. Перш за все, ви повинні розлучитися з вашим чоловіком. Ну, хіба ви зможете жити ним після всього того, що сталося? Ніколи, щоб мої очі його більше не бачили. Та мені доведеться над вами опікуватися. Перш за все, вам необхідно мати квартиру. Надходить осінь, треба придбати дещо з одежі, шубу, верхній одяг, білизну. Слухаюсь. Пане секретар, в якому фонді в нас надлишки грошей? У фонді інвестицій державного художнього мистецтва. Ага. Перекажіть звідти 50 000 франків. По якій статті, перепрошую? По статті. По статті пріоритетні інвестиції. Слухаюсь. Але милостивий пане, це неможливо. Неможливо. Нарешті державні кошти підуть за призначенням. Ідіть сміливо до каси. Мадам, ми помстимося на вашим чоловікові. Ми... Але що мені з тої помсти? Коли з мене сміється все місто. Інший чоловік зраджує своїй дружині 100 разів. Хоч би одна собака знала про це. А мій один раз зрадив. І на тобі! Про це повідомили на радіо. Я повинен вам сказати, що ви народилися в сорочці. Так? Ви можете розраховувати на підтримку приятеля самого державного секретаря. Дядечко Бізко, як вам віддячити, а? У мене тільки до вас одне прохання, щоб мені не піднебатися до вас на 4-й поверх за квартплатою. Гаразд, ми перейдемо на 1-й. Щиро дякую. Щиро дякую. Оце я побіг за приводом. Державного секретаря ми легко вкрутили. Що я казав, треба дочекатися смуги везіння і все піде як по маслу. Ой, сплюнь, аби не наврочити. Поки наші переслідувачі прибули на станцію, ми вже весело мчали за тілочком Монікою до Парижа. Ти собі не уявляєш, поїзд мчав, її ніжки лежать у мене на плечі, за вікном клюють собачки. Що? Собачки? Це я вив!
поки що змушений був покинути Івон. Боже, бідний Івон. Потім туди тільки Бог знає, що з нею сталося. Чому тільки Бог, я можу сказати? Вона втекла з лавріошем з пиріжком. Як вона може вживати такий черствий пиріг? На щастя, що я врятував тебе від чоловіка Мануели і привіз тебе в таке місце, де ти можеш почувати себе в повній безпеці. Знаєш, як мало лишилось таких місць? Мало. Це не таке місце. Покусники! Тепер ми в моїх руках нещасні, де він револьвер! Ні, це зажигалка. Треба було саме сьогодні забути револьвер вдома. А ви йдіть по нього додому, ми вас тут почекаємо. Ні слова, більше! Ні слова! Звідки взяти тут цей тип? Не знаю, зараз прийде державний секретар. Він вас висповідає. Державний секретар – це я! Мене призначено до Міністерства мистецтв! Що ж, пане, відбиратися не має сенсу. Дозвольте, будь ласка, останнє моє прохання. Для вимірювання потужної вірності. Так це ваш прилад. Панове, панове, ну що ж ви стоїте? Ти на колінах, панове. Сідайте, сідайте, будь ласка. Коньяк, сигарети. Сигари? Чи в тому світло зацвіте, як що ж дівчина зло.
ще довольська цноплива дівчина зі своїм татом. Ха! Дуже часто, дуже часто. Запросите її. Сюди. Спочатку підійдіть, будь ласка, до телефону. Вас просить сам прем'єр-міністр. В сенаті піднялася страшенна буря. Міністр мистецтв подав у відставку. Ей, старика, на гроші! На гроші. Проходь, проходь, донечко, ну що ти так повільно? Таточку, таточку, благаю тебе, ну чи є в цьому якийсь сенс? Ой-ні-ні, донечко, ти отримуєш премію за незайманість. Таточку, таточку, я не хочу цієї премії, ти знаєш. Та що з тобою, донечко? Мені так набридло, а так, стай. Та що з тобою, ну ти сьогодні якась, ну зовсім не така. Мадмуазель Мо. Пане Фрікасу, що це з вами? Ваше обличчя все в синяках. Негайно йдіть додому. Ну ви що, збожеволіли, я тільки що звідти. Ну і як розцінила ваша дружина ваші африканські мандрівочки? Не знаю, коли я пішов від неї, вона ще продовжувала своє. Ви що, розірвали свої стосунки? Мама розірвала. А лікар наклав татові кілька швів на голову. Ой, але вона теж дістала від мене. Її ледве вирвали в мене з рук. А то мені був би кінець. Зачекайте, діти мої. Я зараз повернусь. Я тільки подам раду. Моя кісенька. Чи недавно я тебе не ненавидів, а тепер? Всього одна ніч і все помінялось. Ти жертва залізничної катастрофи. За цю катастрофу я вічно дякуватиму державному управлінню залізницями. Пам'ятаєш, як то мені було? Я пам'ятаю тільки те, як я хотіла зірвати стоп-кран. На щастя, я вхопив тебе за руку. Ти уявляєш, що було, якби ти зірвала отой стоп-кран. Ти що? Просто сьогодні у мене було більше шансів отримати премію за незайманість. Ну і більше я сам винайшов прилад для вимірювання подружньої вірності. Сам проти себе. Ну не лайся, не лайся. Ще матиме і користь до того приладу. Кому це у вас жалоба? Помер Лелеха! Ей, прошу. Головний лікар втік, пацієнти порозбігалися, видатки не оплачені, я сама мучу тепер за все. Але я сподіваюся, ви з'явилися сюди не для того, щоб звинуватити мене у всьому тому, що там сталося. Ні, зовсім навпаки. Я прийшла сюди, щоб ствердити, чи не можна було б чого хорошого зробити для нашого санаторія Лелек. Ну, скажімо, оголосити його як пам'ятник архітектури, який охороняється державою. Ви ж божеволіє, перепрошую. Пам'ятник архітектури – це якесь таке місце, де відбувалася історична подія, пам'ять про яку житиме принаймні хоча б 100 років. А ви що, гадаєте, про відкриття мого пам'ятника не будуть згадувати протягом 100 років? Ну, так. Я хочу оголосити санаторій Лелек як музей. А що, пільгова орендна плата, кілька минних дрібничок, кілька історичних реліквій, ну, скажімо, нічна сорочка високоповажної. Нічого більше! Я не хочу чути більше нічого про цей вельми сумнівний. Я відкидаю таке звинувачення. Лікарський склад завжди працював з усіх сил. А щодо мене, то я поза всякою підозрою. Поріг моєї кімнати не переступала нога.
що це за жарти такі? Мадам, я нічого не розумію. Ми просто проводимо експеримент. Мадам, я подумаю на вашу програмацію. Оголосіцію. Побачте, затікайте в сусідній 15. Що я казав? Наступний! Закончте. Швидше, я приказу, милостивий пане, голова товариства статливості Шатілона. А це моя донечка. Найстатливіша дівчинка півдня Франції. Ми знайомі по санаторію Леле. Це якась помилка, пане. Якась помилка. Моя дочка, вона була... Та не те, що в неї було! Ми зможемо перевірити за одну хвилину. Прошу вас, прошу вас, мадам. Прошу вас. Друже, я думаю, після того, як прилад пройшов випробування, подальші експерименти зайві. А чому це зайві? Нехай прилад працює. Отже, мадам, ви претендуєте на премію за цнотливість. Так. Доки всі дивувалися цнотливості моєї донечки. Ти дивуєшся в церкві? Налічіпай його! І прощай 20 тисяч франків. Мадам, я не зможу, на жаль, присудити вам премію за незайманість. Як це так? Ви що, не вірите, що моя дитина незайманна? Ні, бутончик ще цілий. Але те, з чим спілкувалися, мадам, це прилад для вимірення подружньої вірності. І він ясно і однозначно показує, що роза вже розпустилася. Хто це зробив? Прошу пробачення, пане Мікасон. Але я прошу руки вашої дочки. Наступний, заходьте. А тобі тут треба? Нам немає про що розмовляти. Юрист все оформить. Еммануель, клянуся всім, що є святого на світі, цей молодий чоловік цілком випадково опинився в моїх обіймах. Але ж треба було не при всіх. Саме при всіх. Ми так це не залишимо. Будь ласка, присядьте, мадам. Ні, друже, після того, як апарат прийшов, випробування, може, подальші експерименти зайві. Чому ж по зайві? Та й рилок працює. Мадам, що це у вас на обличчі, мадам? Краски тріща, а? Ні, я не прошуся назад. Але такої жінки у тебе більше не буде. Інша б за твоєю спиною робила те, що роблю я, не цей вчинок. З гордо піднесеною головою. Але хіба ти це вмієш цінувати? Мене це починає дратувати. До речі, якщо хочеш знати, я брехала тобі завжди, коли казала, що зраджувала тебе. Я тільки вдавала з себе бесі. Справді ж, я сумирна янголиця. Тільки крила зросли мені всередину. Тільки червона лампочка. Я думав, апарат зациклить. Поздравляю вас! Премію за незайманість ми присуджуємо ваших дружинах!